Обґрунтовую тим, що якби вони колись надавали послуги цьому господарству, але за великий період часу вони не зверталися, на сьогоднішній день вони на підприємство не звернулися, щоб провести якусь звірку, аудит їхніх документів, показати, вони не приходили, тільки зразу всі побігли в суд, згідно судочинного законодавства, і вони блокують господарство. Це на сьогоднішній день вже у нас третя інстанція. Це дасть можливість, на сьогоднішній день проводиться посівна кампанія господарства, це посіло зимового ріпаку, зимової пшениці. Це дасть можливість закупити зараз вчасно ще, докупити ЗЗР, засоби захисту рослин, мінеральні добрива і людям виплати заробітну плату.